Усім, хто зараз з першим діловим, моє вітання в ефірі проект «Акцент». За рівнем загального податкового навантаження на підприємництво Україна посідає 28 місце в світі. Це результати рейтингу Doing Business 2015. Рівень оподаткування, що виражається в якості проценту від доходів, у нашій державі перевищує середній аналогічний рівень у будь-якому з регіонів планети. А далі більше. За результатами цього ж рейтингу Україна є одним із світових лідерів у сегменті податків заробітної плати. Навантаження на зарплати у нас надзвичайно високе. За цим показником ми посіли 5-те місце. Міжнародні фахівці зауважують, що саме цей фактор спонукає українських роботодавців видавати заробітні плати у конвертах. І загалом левова частка доходів співвітчизників перебуває у тіні. Можливо, зміни на краще принесе анонсована в Україні податкова реформа. Втім, наразі перетворення тільки в планах. Про це не тільки. Далі говоримо з Галиною Хоменко. Вона є старшим менеджером податково-юридичного відділу міжнародної аудиторсько-консалтингової компанії EY в Україні. Вітаю вас, пані Галино. Вітаю, Тетяна. Отже, цьогорічний рейтинг Doing Business, я ще раз повторю, показав, що за рівнем загального податкового навантаження на підприємництво Україна посідає 28 місце в світі. А за податковим навантаженням на заробітні плати у нас ще гірше, тут ми п'яті. Як ви оцінюєте результати цього рейтингу і наскільки, на вашу думку, вони відповідають дійсності? Знаєте, абсолютно з ними погоджуюся. Вони перекликаються із багатьма іншими дослідженнями. Тому що крім високого навантаження на заробітну плату потрібно і на підприємство в тому числі, потрібно сказати, що і сам процес адміністрування дуже складний. По можливості і по простоті сплати податків ми взагалі знаходимося по тому ж Doing Business, який, наприклад, World Bank, щороку Світовий банк проводить, на 108-му рівні. Ну, щоб ви розуміли, Уганда на 104-му. Тому тобто ми гірші. На жаль, абсолютно погоджуюся і, звичайно, що щось з цим потрібно робити. І, власне, тому анонсують податкову реформу і вже не перша її хвиля анонсується. Питання, як далі, як реформувати, що реформувати, ну і, вибачте, в які терміни реформувати. Про це будемо говорити буквально за хвилину. Поки що одне запитання таке, скажімо, загальне. Чи поділяєте ви, знову ж таки, думку тих людей, які складали цей рейтинг Doing Business? Вони кажуть про те, що саме ось такий за високий рівень податкового навантаження на заробітні плати спонукає наших роботодавців платити ці самі зарплати в конвертах. Чи, можливо, у нас тут купність різних причин, і це одна із них. Це одна із них однозначно, тому що, звичайно, якщо взяти просто ставки, є дуже багато європейських країн з набагато вищими ставками і податку з доходів фізичних осіб, і з соціальними якимись відрахуваннями і нарахуваннями. Але питання, що люди отримують за те, що вони сплачують державі. Звичайно, соціальні стандарти багатьох країн, в яких і ставки високі, зовсім інакші. Тому тут комплекс проблем. Проте ж саме рівень податків далеко не останній. І в нас справді є достатньо високе навантаження на доходи, персональні доходи людей. Так, зрозуміло. Далі йдемо до вже якихось практичних моментів. У нас є два варіанти податкової реформи, умовно кажучи. Один від Міністерства фінансів, інший від профільного парламентського комітету. Ви схиляєтесь більше до якого? Який вам дається більш оптимальним? Ви знаєте, на перший погляд вони обидвоє дуже подібні, і навіть профільного комітету парламентського виглядає кращим. Тому що про що обидва законопроекти пропонують зменшити ставку на єдиний соціальний внесок, да, зробити 20%. Обидва законопроекти зачіпають так само податкування, податок з доходів фізичних осіб. Мінфінівський проект пропонує просто залишити 20%. Нагадаю, що зараз було 15-20%. В той час, коли парламентський пропонує знизити до 10%. І коли в нас от таке порівняння 10-20, 20-20, виглядає, що 10-20 набагато привабливіше. Якщо ж подивитись на це більш професійно, то парламентський комітет пропонує скасувати максимальний рівень, з якого отримують єдиний соціальний внесок. Тобто, що це значить? На сьогодні всі персональні доходи, як оподатковуються, до них застосовується податок з доходів фізичних осіб, ЄСВ, причому як робітник платить, там в районі 30%.
4,6%, так і роботодавець ще нараховує порядка 37% в залежності від професійного ризику підприємства. Так от, якщо офіційні доходи, ми говоримо про офіційний бізнес, людини на місяць перевищують 23 тисячі гривень, то все, що вище 23 тисяч, воно не оподатковується ЄСВ. Що ж пропонує парламентський комітет? Забрати у цей от максимальний рівень. Тобто повністю вся заробітна плата буде оподатковуватись ЄСВ. Звичайно, це зачіпить власне офіційний бізнес, який офіційно відкрито сплачує доходи, з них сплачує податки. І де-факто, якщо додати 9-10% податку з доходів фізичних осіб, 20% ЄСВ на весь дохід, а ще плюс військовий збір, в нас на вихлопі буде 31,5% податку. Тобто цих 10% податку з доходів фізичних осіб виглядає привабливо виключно на перший погляд. Тобто в такому разі ще більше роботодавців будуть платити своїм працівникам зарплати в конвертах. Абсолютно. Хоча, чесно кажучи, я, можливо, трохи скептично ставлюся до того, що не факт, що багато людей в Україні зараз заробляють офіційну, підкреслюю, заробітну плату більш ніж 23 тисячі гривень. Погоджуюсь, але погодьтесь, що такі є. І, власне, саме ще цю частину бізнесу так само заженуть в тіні. В принципі, в нас же мета – детінізація. Звичайно. А за вашими, до речі, підрахунками, відсоток таких людей в Україні, у яких зарплата більш ніж офіційна? Ви знаєте, ми не робили саме підрахунків, що офіційно, що в тіні. І, в принципі, Ernst & Young EY працює з крупними роботодавцями, серйозними фірмами, у яких вся зарплата біла. Абсолютно, так. Тому я звикла до такого рівня, звикла в своїй роботі. Я розумію, що такого бізнесу є насправді так само достатньо, особливо в Києві. Хорошо, тобто ви схиляєтеся більше до мінфінівського варіанту, так? Я бачила його. По-перше, його ще в відкритому доступі немає, тому що він навіть ще не зареєстрований. Обговорення триває на певних площадках, на певних платформах там Європейського бізнесу асоціації, МЧМу. В ньому теж, з однієї сторони, на мій погляд, там немає якоїсь кардинальної реформи. Тобто бізнес, напевне, все-таки більше очікує якихось змін, ніж просто косметичні поправлення тих прогалин, які були, хоча саме в галузі оподаткування фізичних осіб плануються зміни. Однозначно, я би підтримувала проект Мінфіну у цьому напрямку, тому що, на мій погляд, відмінення максимальної величини це буде кричуще. Це просто ще загнати в тінь добру половину, якщо не всіх тих платників податків, які на даному етапі сплачують це чесно і прозоро. Так. Бізнес, ви кажете, навряд чи очікує косметичних змін, а сподівається на більш глобальний. Чого очікує бізнес і які зміни йому справді необхідні? Бачите, тут не тільки питання в ставках. Тут питання і в адмініструванні податків, і питання в спрощенні цього податку. І навіть не тільки питання в оподаткуванні. І насправді, знаєте, аспірин, він прекрасна таблетка, але якщо серйозна хвороба, аспірин не допоможе. Так само потрібно міняти судову систему, потрібно міняти обов'язково правила валютного регулювання, щоб в результаті справді ми відчули якісь покращення і для інвестиційного клімату, і взагалі для ведення бізнесу. Тому я думаю, що бізнес очікує всього в комплексі. Ясна річ, зниження на навантаження на заробітну плату, на доходи. Мені здається, це неминуче очікує бізнес, і це те, що би дало, на мій погляд, поштовх для розвитку подальшого бізнесу в Україні. Ви представляєте міжнародну аудиторсько-консалтингову компанію. Відповідно, ви знайомі із світовими практиками податковими. Як вважаєте, досвід яких країн або якої країни могла би використати Україна? І чи бачите ви такий досвід у наших проєктах податкової реформи – мінфінівському або парламентському? Ви знаєте, все-таки світові тенденції трішки різноманітні. Був один період, коли і європейські розвинуті країни починали підвищувати ставки. Разом з тим, в останні роки та ж Франція, та ж Бельгія почали
понижувати ставки, які застосовуються до доходів фізичних осіб. Мені складно сказати, що існує от якийсь певний рецепт, по якому Україна би, якоїсь певної країни могла би спокійно піти. І все-таки в нас свій набір якихось вихідних даних, нам потрібно шукати ті рецепти, які будуть, власне, підходити нам. Але ну, переконана, що повинно бути, нехай поступове, але все-таки зниження, поступово, але все ж таки лібералізація, і тільки це призведе до якихось тих очікуваних результатів і детінізації, і розвитку бізнесу, ну і в кінцевому результаті до покращення статків людей і бізнесу в тому числі. Цікаво було би ще дізнатися про строки, тому що на дворі у нас листопад, і поки невідомо, за якими податковими правилами ми будемо жити у 2016 році. Як вважаєте, є сподівання на те, що якийсь із варіантів податкової реформи буде прийнятий у цьому році? Боюся, що є. І абсолютно з вами згідна, що питання строків – це просто одне, напевне, з найболючіших, тому що принцип стабільності, який закладений в нашому податковому кодексі, взагалі зневажається. Ми пам'ятаємо всі, як минулого року приймалися зміни в податковий кодекс, і це називалося в тому числі податковою реформою, коли під ялинку 31 грудня щось проголосували з голосу, потім всі 1 січня шукали урядовий кур'єр, щоб хоча б приблизно зрозуміти, чого очікувати, за що проголосували, по яким ми правилам живемо. Звичайно, це носить певний характер такого широмасштабного експерименту над бізнесом. Да? А давайте подивимося, а якщо 31 грудня поміняємо? Взагалі, часу для адаптації, часу для ознайомлення з правилами, часу для обговорення з правилами, на жаль, немає. Разом з тим є якісь інші чинники, той же МВФ, який, якщо не диктує, то, по крайній мірі, натякає, що прийняття того чи іншого проєкту буде суттєво впливати на подальші транші, які може видавати МВФ. Тому, я думаю, дуже велика вірогідність, що проєкт буде прийнято. Швидше за все це буде під ялинку в кінці грудня. Ну і от нам вже до цього не звикати і потім в такому вавральному режимі терміново з цим ознайомлюватися. Хоча процес бюджетування в таких нормальних компаніях вже давним-давно пройшов і, звичайно, бізнесу дуже складно щось планувати, коли абсолютно не зрозуміло, якого роду правила будуть з 1 січня. Ви сказали, боюся, що є вірогідність того, що цьому році буде прийнято. Чому боїтеся, вже зрозуміло. Наскільки так я бачу, ви би схилялися до того, щоб не поспішати, і, можливо, там з 1 квітня, да, уже щоб у нас були нові правила, для того, щоб людям все ж таки дати час на адаптацію, щоб ці правила все ж таки були загальновідомі, да, а не десь кулуарно якось. Абсолютно, абсолютно. Ну, в податковому кодексі взагалі півроку закладено, да? Тобто не можна змінювати податкові правила менш як за півроку. Це є нормальна практика. Взагалі будь-які зміни довго обговорюються. І, власне, напевне, тільки в такому процесі можливо дійти до тієї істини, до якихось результатів, які би справді були навіть не результатів, а рецептів, які би справді були корисними. А оскільки це все робиться таким от поспіхом, то є певна невпевненість в якості, і, можливо, потім серед року ще треба буде якісь вносити правки і щось заднім числом, або навіть не захоча, ми бачили, і заднім числом у нас іноді приймаються якісь нововведення. Тому так, я би воліла за те, щоб навіть якщо були прийняті зміни, вони там вступили, не знаю, 1 липня, скажімо. Що стосується змін, до речі? Тут кілька позицій стосовно цього я зустрічала. Одні кажуть, що треба такий оголосити мораторій на будь-які зміни, принаймні на 3 роки. Інші кажуть про те, що треба обмежити такі там серйозні якісь зміни, а можливо там щось косметичне варто робити. Інші кажуть про те, що зміни необхідні будь-які, тому що методом спроб і помилок ми все одно зрештою знайдемо якийсь оптимальний варіант. Ви стосовно змін, що вважаєте? Я, в принципі, вважаю, що якби вже виконувалися добросовісно ті правила, які зараз прописані, чи їх теж хтось виписував в муках, в творчості, в дорадчих якихось процесах, над ними думали, якби все це виконувалося, але справді добросовісно, було би теж непогано, тому що дуже часто просто не завжди виконуються ті правила, які є, і ми постійно щось змінюємо. Я погоджуюся, що, можливо, треба дати бізнесу якийсь період взагалі нічого не змінювати, дати профункціонувати в таких умовах.
Я вдячна вам за участь у програмі. Наостанок нагадаю, що у проєкті «Акцент» ми спілкувалися із старшим менеджером податково-юридичного відділу міжнародної аудиторсько-консалтингової компанії «EY» в Україні Галиною Хоменко. На цьому поки все. Побачимося на телеканалі «Перший діловий». Одяг ведучих наданий must-have.